Шановні колеги, шановні українці, шановні ініціатори великої політичної реформи, от нарешті ми дійшли до справжніх антикорупційних кроків. Тому що зміна виборчої системи і є реальна боротьба з корупцією. Тому що корупція починається з виборів на мажоритарці. Ніхто із вас не проходив мажоритарку і не знає, що це таке. Коли людей спочатку доводять до бідності, потім роздають по 300 гривень на виборах, проходять до парламенту, потім грабують людей, голосуючи за ті, за інші закони. Коли ви розказуєте про антикорупційний суд, який тут прийде і подолають усю корупцію, брехня. Антикорупційний суд повинен бути в кожному суді, від районного до верховного, щоб кожен українець міг знайти правду і справедливість у суді. А боротьба з корупцією – це зміна політичної системи, це зміна виборчої системи, це зміна правил, коли політики приходять до парламенту не обманювати, не грабувати, не відробляти кошти, які витратили на мажоритарці, а відпрацьовувати кредит довіри від українців. Тому команда Радикальної партії підтримує абсолютно зміну виборчої системи. Комусь із вас може здатися дивним, але я вам скажу, наша команда підтримує законопроект моєї шановної колеги Юлії Володимирівни Тимошенко. Дуже правильний, чесний, нарешті, перший за 20 років від Тимошенко чесний законопроект. Зрозуміло, що мають бути чесні вибори. Юля, в чесній боротьбі виходимо і перемагаємо. Запрошую на дебати. Давайте поговоримо про виборчу систему, про твої офшори, про твої гроші, про твої статки, про твою корупцію, про твої вибори. Виходимо і говоримо.